Школа – навчальний заклад зазвичай початкової або середньої освіти. Так говорить славнозвісна онлайн-енциклопедія Вікіпедія. Та насправді школа – це дещо більше, аніж просто приміщення, в якому навчають базових знань. Це важлива ступінь в нашому житті. Саме в шкільні роки ми знаходимо перших друзів і перше кохання. Разом зі школою ми ростемо, дорослішаємо. Вона формує характер, вчить нас правильно ставитись до навколишнього світу. Вітна школа. Схиляються до самої покрівлі струнки ялинки. Кожного ранку сюди прямують діти. І так багато років. Школа пам'ятає їх усіх. Скуйовджених і охайних, башкетників і сором'язливих, веселих і сумних. Школо, ти начало всіх начал. Так будь же завжди благословенним. Нехай від споменів про тебе світлішають обличчя, розгладжуються зморшки. Хай вічно звучать слова «Здравствуй, Хижнянська школа!» Сьогодні у нас... Сьогодні у нас незвичайне свято, свято дитинства і юності, день народження ніколи не старіючої нашої рідної школи. Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок, ми разом весь час. Переповнений сільський будинок культури. Людно і в залі, і в фоє, і при вході. Подейкують, того дня зібралося близько 700-800 осіб. А чому б і ні? Адже тому є чудовий привід. У суботу, 11 червня, хижняни та гості села відзначали поважну ювілейну 80-ту річницю місцевої загальноосвітньої школи. Підготували по-справжньому святкову цікаву програму. Ім'я – Хижнянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Дата народження – рік 1936. Місце народження – центр села Хижня. Батьки, батько – відділ освіти Жашківської райдержадміністрації. Мати – Жашківська районна рада. Сімейний стан – мати – героїня. Діти, усі хлопчики та дівчатка, які навчалися, навчаються і будуть навчатися у них. Близькі родичі, Жашківська райдержадміністрація, управління освіти Черкаської облдержадміністрації. Далекі родичі, Міністерство освіти і науки України. Хресні батьки. Хресні батьки, сільська рада, спонсори, добрі люди. Ось і познайомилися із нашою іменинницею. Для відкриття святкового заходу запросили найстарших випускників школи. Ось вони вже біля сцени. В руках старенький дзвоник. Ніби й не пройшло стільки років. Дійсно, хвилююча мить. За 80 років існування заклад випустив понад 3 тисячі учнів, з них 25 медалістів. Поговорюють, були часи, коли в Хижнянській школі навчалось понад 700 вихованців. Сьогодні, на жаль, в селі Хижня всього населення приблизно стільки ж.
Я, мабуть, не пам'ятаю часів за свої 33 роки життя в Києві, щоб вона зібрала скільки людей. Що таке 80 років? Це одне життя прожите в середньому нашої людини. Отаке сьогодні вік нашої школи. Якщо повернутися до 36-го року, немає, звичайно, тих людей, які закінчили школу в 36-му році. В них були свої ідеї в той час. Вони жили набагато пізніше, ніж ми сьогодні. Перевертаючи сторінку 40-х років, це війна, яка теж поламала багато історії функціонування нашої школи. Пару років школа не працювала, бо йшла війна. Почалися 50-ті роки, і вже з тих років ми бачимо присутніх в цьому залі вчителів і випускників тих уже легших років для нашої України. Ну, звичайно, 70-80-ті роки – це самі, можливо, я помиляюся, але, мабуть, самі щасливіші роки для нашої держави, для України. Тоді ніби все було. Будувалося, школа працювала. Прекрасний рік був 91-й. На превеликий жаль, село в Україні потроху вимирає. Народжуваність з року в рік погіршується. Закриваються школи. Сьогодні Хижнянський навчальний заклад не налічує навіть і півсотні учнів. Але й досі школа має статус перших-третіх ступенів. Протягом багатьох років колектив та керівництво закладу робили все можливе, аби попри малу кількість вихованців, школа не занепадала, а навпаки процвітала. Раді вітати вас у стінах нашої рідної школи. Сьогодні ми зібрались на незвичайне урочисте свято дуже поважної ювілейної школи. Школа – це не тільки стіни, які ви сьогодні побачите, відвідуєте, потримаєте, пригорнетеся. Насамперед – це дух, це пам'ять, це традиції. Школа – це і педагоги, ті, хто щодня сьогодні переступають поріг її поріг. І ті, кого вже немає сьогодні серед нас. Але завжди вони живуть у пам'яті учнів своїх. Як зазначила директор даного навчального закладу Надія Коломієць, у Хижнянської школи багато минуле, творче сьогодення і, на жаль, невідоме майбутнє. Наразі стоїть питання, як довго іще існуватиме заклад. Та навіть попри це, хижнянам є чим пишатися. Неординарні школи важко не помітити. Хоча будівля і стара, а учнів менше 40, в установі постійно проходять святкові заходи, діють різноманітні гуртки. В оригінальне оформлення школи, організацію навчального і позаурочного часу, в розроблення методик вкладено стільки праці та сил. У вітальній промові відзначили це і поважні гості з району. Дорогі діти, вчителі, шановна Надія Яківна, всі випускники всіх років і жителі села Хижня. Дозвольте мені від імені районної ради, від всього депутатського корпуса привітати вас таким чудесним святом. Нам дуже приємно, що у нас є така нагода бути на ювілеї вашої хижнянської школи. Ви знаєте, коли ми з Максимом Григоровичем від'їжджали з села і запитали у вашу школу, вийшовши, він сказав, що Людмила Михайлівна, моя любов і моє серце належить Хижнянській школі. І, мабуть, більшої любові не буде до жодної школи. Наскільки приємно вразила і та аура, і ваші дітки, і ваші вчителі, і Надія Яківна любов'ю своєю, прихильністю, життям своїм до школи. Судячи з того, скільки вас сьогодні присутніх у залі, шановні вчителі, ваш труд, ваша робота не проходить дарма, тому що дивлячись на всіх присутніх, бачачи серед них людей уже поважного віку, сивим волоссям, ми бачимо, наскільки для них важлива ця подія, якщо вони сьогодні присутні у залі. Дуже приємна аура у цій школі, дуже лагідна. І хочеться, звичайно, побажати всім і цій школі, звичайно, процвітання і якнайбільше, якнайгучнішого дитячого сміху з кожним роком, все більше і більше. Хотілося б, щоб вся школа жила і процвітала багато-багато років. Для цього треба діток. Тобто, шановні хижняни, працюйте над цим, щоб у вас було багато-багато дітей.
всіх жителів села, вчителів, учнів, колишніх випускників з 80-річним ювілеєм. Переступаючи по рівню Тижнянської школи, відчуваєш в ній душу. Оця душа – це є Надія Ягідна, директор цієї школи, вчителі, працівники, учні. Не секрет, що коштів з місцевих бюджетів не вистачає на фінансування навчальних закладів. Школи, можна сказати, виживають за рахунок підтримки небайдужих. Сьогодні у вас прекрасне свято. В першу чергу хочеться подякувати педагогічному колективу, учням, тим, які ще в школі, і тим, які вже давно закінчили цю школу, але сьогодні їдуть як перший раз у перший клас. Тому мені дуже приємно сьогодні бути у вас на цьому святі. І я хотів би від імені нашого колективу товариства Кищенці привітати колектив школи Сетівлеї, всіх присутніх, побажати вам всім міцного здоров'я, наснаги, добробуту, миру на землі. На свято приходять з подарунками. Ми також не обійшлися без цього, тому я думаю, важко сьогодні побачить альтаночку, яка вже стоїть біля школи, але до альтаночки треба щось іще. Тому я захватив такий невеличкий конвертик, я думаю, що колектив буде дуже вдячний і радий цьому конверту, і я його сьогодні вам вручаю. Від імені народного депутата України Нечипоренка Валентина Миколаєвича та від себе особисто хочу привітати вас з ювілеєм 80-річчям заснування навчального закладу. Це не звичайний ювілей, а ювілей домівки поколінь. Одні навчалися, а інші навчалися. Завжди трудилися добре, милосердно, душею педагогів, вміли любити дітей, вміли пробачати і терпляче чекати. Зі стін школи вийшли сотні талановитих випускників, які, можливо, не всі стали дуже відомими, але немає сумніву в тому, що вихованці школи стали добрими. Духовно багатими людьми, які понесли у світ посіяні тут в їх душі зерна любові до всього рідного. Також окрема подяка і велике спасибі учителям за бідність, за терпіння, за добру і турботу за смішні Тижнянської школи. Також велике спасибі батькам за їхню допомогу, за допомогу вирішення шкільних питань. Також усім хочу побажати невпинного руху вперед, успішного здійснення всіх планів та задумів. Хай буде міцне здоров'я, серце повне любові та добра, натхненна думка і щирі почуття. І на згадку про цей чудовий день від імені Нечипоренка Валентина Миколаєвича хочу вручити мечі і побажати учням школи бути справжніми спортсменами, справжніми чемпіонами, патріотами нашої України, та щоб вони їх представляли в Києві. Вітаю ще раз! Наскільки цікаво було так щиро і приємно цей початок, я хочу побажати, щоб ми обов'язково ще зустрілися на 90-річчі і на 100-річчі. Теплих слів, подарунків та гостей на святкуванні ювілейного дня народження закладу було чимало. В свою чергу, колектив Хижнянської школи спільно з учнями власноруч підготували оригінальні подяки усім, хто підтримував і досі підтримує їх. Від серця нині дітки наші з подякою душі звертаються до вас. Ваша підтримка – свідчення вашого небайдужого ставлення до проблем освіти в районі і розуміння непересічної важливості шкільного виховання. Хай Бог вас щедро нагородить сторицею за добрі вчинки, хай кожен день добро приносить, не буде смутку ні краплинки. З любов'ю дітки виготовили власноруч. Такі подяки для наших керівників. Зараз учить час і серце нині дітки наші з подякою звертаються до вас. Звертаємось до вас чемно і звітуємо вам чесно. Нема серця, покласти руку на серце. Хвилюватися
Збиратися вам не потрібно. Усе робиться в Князнянській школі гідно. За розуміння та увагу, щира вдячність від нашого шкільного колективу, батьків та дітей, успіхів вам і поваги від людей, значить, Княжнянська школа, заступник голови районної держадміністрації Таїса Анатоліївна Федорівна. За розуміння та увагу, щира вдячність від нашого шкільного колективу, викреслені. Наш сільський голова досвід має у проблемах села сам збужнів. Усі проблеми школи добре знає, щоб вирішити їх вже посидіти. Вам щиро дякуємо ми за допомогу і терпіння, і за взаєморозуміння. Хай процвітає наша школа, а діти наші милі і красиві, зростають в ній. Нехай щасливі! Товариство Кищенці, велике вам це спасибі! Поскородити, виорати, картоплю посадити, дерева трактором тягати, очерет косити, на хату на українську. Зробити все немає змоги, ця справа довга та важка. Тож біжимо по допомогу до Гайденка, до Сашка. Діло від душі. Кругом тебе школярі Степанюк Віктор Петрович. Любим спорт понад усе. Футбол, теніс грати. Але гроші нам несе. Слава меценатам! Хай Бог щедро нагородить Олега Кумановського Анатолійовича. Надійні друзі і безкорисливі помічники. Для нас це ви, депутат обласної ради та колишній наш випускник. На перерві на великій ледимо в їдальню. Смачно пахне борщ та каша. Фермерку ту щира дяка наша. На запрошення однієї із колишніх випускниць 69-го року Ніни Манелюк з вітаннями та піснею завітала на захід і народна артистка України Ніна Матвієнко. Тобі корали зоряні приніс. Дозвольте поклонитися всім вчителям, вихователям наших душ, справді нашого життя, за ті, що сьогодні вже старшенькі. Але все, що відбувалося, робилося заради нашого сьогодення. Поклонюсь вам. Я хочу, щоб у вашому селі було найбільше дітей. Не 40, як я зараз у школі. І не 10 вчителів, а щоб це була могутня школа району. Може, ми на противагу в тому, що сьогодні відбувається, щоб ми не народжували, лякають нас цим рабством, голодом, бідністю. І це свято 80-ліття має бути тою основою, що нам не 80, а буде 800, тисячу років. Бог нам цей день дав, всіх нас тут зібрав. Тож просив його, аби нам свого духа дарував. Будьте просимо, щасливий день для нас. День цей пережити, в нім все веселити. І на кожний час. Народний артист – людина зайнята, тож вільного часу завжди обмаль. Та все ж Ніна Матвієнко не оминула увагою Хижнянську школу і одразу після вітального слова вирушила на екскурсію до даного закладу. Враження, розповідає, залишились дивовижними, незвичайними. Такої школи, такого села, таких людей, може, я в своєму житті не зустрічала. Може, це мені Бог послав якось, щоб я сьогодні зібралася своїми силами, щоб я повірила ще в щось прекрасне, в своє майбутнє, моєї батьківщини, моєї України. В цій школі, в село Хижня, Жашківського району Черкаської області було 80 років. Це не просто школа. Це
би не сказала. Батько, мати і дитя. Це справді хата. Заходиш в перший коридорчик, чистота неймовірна, красота неймовірна, рушнички. От я прийшла не наче до рідної домівки. Пахне, пахне школою, завжди пахне фарбою. Це перша ознака, що все-таки це школа. Діток там напоюють травками. Самого рання вони всі приходять, купили травки і пішли за парти навчатися науки. У них біля школи велика площадка, велика територія землі, де вони самі вирощують картоплю і так далі, і так далі. Я якраз прийшла, росте картопля, бачу там петрушка, укріп, квітів повно. З усієї країни і не тільки. Того дня з'їхалися до села випускники та викладачі Хижнянської школи. Їм було що згадати. Урочистий захід в будинку культури з нагоди ювілейного дня народження Хижнянської школи видався на славу. Святкування ювілею навчального закладу не обмежилось концертною програмою в сільському будинку культури. Не менш знаковою
І особливо хвилюючою подією стало відкриття капсули часу, закладеної в стіну школи випускниками 69-го року. Таке собі послання тодішніх учнів школи нащадкам. Момент відкриття капсули, ті листи, ніби на якусь мить усі присутні поринули в минуле. Про те, що було в тих писаннях, вже у другій частині сюжету «Школа семи див. Капсула часу».